блядь! Беремся отсюда, скорее времени. Давай! Стреляю! Скажи, по нам огонь ведеться, прямо в стекло в'їбали! Алло! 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 Быстро, блядь, до прицелы стоишь, сука! Уебал нахуй! Ты нахуй быстро выше, блядь! Давай! Ебать! Блядь, я дурак! Для українського флага 8 вересня без друзів флагів. Україні! Слава! Все. Пане президент, пане командуючий, місто Балаклія, Харківської області взяти під контроль. Наказ виконано. Російські окупаційні війська відійшли. Спецпідрозділ Головного управління розвідки Кракен. Сьогодні 8 вересня 16:00. Слава Україні! Героям слава!